Вітаю в етері. Тема дня на Суспільному Житомир. Мене звати Олена Ваховська, перекладає на жестову мову Івана Черняєва. І почнемо ми з епідеміологічної ситуації на Житомирщині станом на 10:30 ранку. Про це далі інформація з брифінгу. За добу зареєстровано нових лабораторно підтверджених випадків 2. Всього випадків з наростаючим підсумком на території Житомирської області 480. Померло всього осіб 11. За добу надійшло повідомлень на підозру 42. Всього проведено досліджень за добу 60, із яких 5 позитивних, в тому числі 3 особи були обстежені повторно. Також найбільшими осередками досі залишаються Бердичів, Коростень і місто Житомир. Всього на стаціонарному лікуванні перебуває 87 осіб, на амбулаторній самоізоляції 345 осіб. Дітей, які захворіли на коронавірус, 30, медиків – 125. Кількість вилікуваних осіб – 37. Серед пацієнтів, які знаходяться на стаціональному лікуванні, на сьогоднішній день 8 пацієнтів, які перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Серед них 2 пацієнта важких і один із 2 крайні важкий. Обидва пацієнта на штучній вентиляції легень, один на інвазивній, один на масті СІПАП, тобто неінвазивна штучна вентиляція легень. 4 пацієнтів у нас, які потребують кисневої підтримки, і решту в інтенсивній терапії проходять курс лікування з покращенням. Серед дітей у нас сьогодні 9 дітей на стаціональному лікуванні. Діти в задовільному стані отримують теж консервативне лікування. І ми продовжимо розповідати, як живуть під час карантину об'єднані територіальні громади Житомирщини. Зокрема, сьогодні ми поспілкувалися телефоном із головою Курненської громади Леонідом Корзуном, який розповів нам, чи є в громаді хворі на коронавірус COVID-19, які там наразі діють карантинні заходи, чи забезпечені медики всім необхідним, та чи є недовиконання бюджету громади. Перше питання у мене таке. Розкажіть, будь ласка, про епідеміологічну ситуацію у вашій громаді. Чи є там хворі на коронавірус COVID-19? Можливо, є люди, які проходять обсервацію? Дивіться, на сьогоднішній день у нас не зафіксовано ні одного випадку по коронавірусу. Люди, які повернулися з-за кордону, практично всі були в нас в переліку і проходили обсервацію. Більшість всіх 2-тижнева обсервація вже закінчується. Ну, люди, які були на обсервації вдома, ну, це обсервація домашня, відповідно, вони не покидали будівлі. Нам на початку трошки були певні там випадки, ми підключали поліцію. В результаті на сьогоднішній день з розумінням люди відносяться до цього, добувають ці всі порядок обсервації вдома. Ну, там вже залишилось, у нас було біля 30 чоловік і зараз залишилось десь біля 5. Друге питання в нас про карантинні заходи. Скажіть, будь ласка, які вони є у вашій громаді? Ну, карантинні заходи відповідно до всіх тих, що відповідно в державі. У нас створена комісія з питань техно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій по Курненській об'єднаній територіальній громаді. Відповідно до того, приймають всі ж такі само рішення паралельно, що прийняті на рівні держави, області і району. На сьогоднішній день проводиться дезінфекція практично кожен день вхідної частини, там магазинів, закладів культури, шкіл, самоврядування, ну, відповідно, там менша кількість відвідування людей, але хто приходить, робітників, тим більше були закуплені маски, дезінфікуючі там засоби, рукавички на суму більше 20 тисяч, роздано також населення. Ну і соціальні працівники також мають ці всі засоби захисту, які надають послугу людям одиноким похилого віку. Ну, в принципі, ми дотримуємося всіх тих магазинах, відповідно, ну, у нас на початку було організовано все, як кажуть, правильно, люди зразу трошки, ну, скажімо так, то не розуміли, але завдяки всім нашим зусиллям, плюс, я ж кажу, підключали поліцію в деяких випадках, в результаті на сьогоднішній день не стихійні ринки, не це все все, нічого не працює взагалі, такі продуктові магазини, де люди можуть, ну, у нас нема містечок, нема міст, у нас все сільські населені пункти, ну, люди тут у нас більш-менш, скажімо так,
до цього все відноситься з розумінням. Наступне питання. Ми тут говорили за карантинні заходи. Можливо, ви плануєте їх послаблювати якось? І коли? Ну, дивіться, заходи, ну, є розпорядження Кабінету міністрів. Воно там вийшло, я так зрозумів, вчора з доповненням. Воно сьогодні в нас протокольним рішенням прийнято номер 14. Відповідно, всього того, що прийнято було Кабінетом вчора опубліковано. Всі ті заходи, які можна, ми послабимо. Ну, на сьогоднішній день, ну, це поки недельне перебування, не дітей на ігрових майданчиках, ми поки теж не допускаємо того всього. Ну, школа, так як всіх, кругом садочків до 22 квітня, все поки в тому режимі, як було. Чи проводите ви дезінфекцію в громадських місцях? Кожен практично день. Є, спеціально закупили. Ну, ви розумієте, в нас нема, там нема відомо таких приладів, все. Ми просто є засіб, який розповсюджує по поверхні. Да, розпилює дезінфікуючі засоби і, ну, хлопці, ми беремо закуплені спеціальні, там ми купили дезінфікуючий засіб саніт, який, ну, розбавляємо відповідно до інструкції. І хлопці обробляють цим розчином всі ці заклади практично по всіх статах. Кожен день склад скидають вранці, звітують фото звіт про проведену роботу. Наступне питання щодо медиків. Чи забезпечені у вас медичні працівники засобами індивідуального захисту, зокрема? Медицина в нас, ну, дивіться, в нас тільки є амбулаторії, є, ну, якби то сімейні лікарі, в принципі, а первинна медицина вся знаходиться ще поки на балансі району, але в їх на сьогоднішній день практично всі є, ну, рукавички, в нас їх небагато, рукавички, маски, люди приходять, позвертаються відповідно до відповідних правил, те, що, ну, написано в інструкції. Поки по всій території ніхто не нарікав. На початку трошки були проблеми. Але після того, я ж кажу, і ми закупили, і якби то з сторони медицини, з їхньої сторони були завезені ці всі засоби захисту. На сьогоднішній день вони їх мають. Гроші на закупівлю виділяли на сесії? Так. Ми спілкувалися вже багато з вашими колегами з різних громад. І от вони розповіли нам про таку проблему, яка є у всіх фактично, недовиконання бюджету. Чи є воно у вас, яке можливо? Ну, дивіться, є проблема, вона буде всіх, тому що багато дрібних підприємців не доплатили. Ну, на сьогоднішній нас по квітню місяці у нас виконання плану 103,3%. Тобто в цьому місяці ми, ну, свій план, скажімо так, клались. Хоча надходжень планували набагато більше, чесно скажемо, тому що дехто не доплатив. Але і по акцизу зменшилось, бо в нас він невеликий, але на це є єдиний податок, і ПДФО зменшилось. Тобто підприємці, які там платили більше, чуть проплата пішла. Травень місяць, можливо, буде ще донизу підуть. Так, це дійсно так, бо по показниках те, що я ж кажу, що мало бути, але дуже зменшується. Але я ж кажу, в мене сільська місцевість, там, де міста і містечка, їх це більш відчувається. У нас в основному це аграрії, земельні податки, ті, хто працюють. Ну, в нас в основному, якби то проплатили, але, ну, не в тому обсязі, які мали б надійти. Скажіть, будь ласка, ще згадала, коли були травневі там свята, коли були оці пасхальні дні, не було у вас грубих порушень там порядку і оцих карантинних норм? Дивіться, опять же, згідно всіх тих заходів протокольних, все це була роз'яснена, проведена робота. Перший травня ніхто ніде не святкував, ніхто не збирався, і пасхальні всі свята пройшли, навіть ми думали, що буде набагато складніше з людьми це є, але і всі, якби то, релігійні установи з цим до нас віднеслися з розумінням і практично, скажімо, ніде скупчення, ніде не було зафіксовано. Ну, опять же, в нас добре організована поліція в нашому районі, відповідно, що треба їм сказати, подякувати, вони постійно переміщаються, люди це бачать, але теж їх людей трошки стимулює до порядка. Тому, в принципі, всі були попереджені і письмово, і про всі ці заходи, щоб не скупчуватися, і на проводи на кладбищах практично людей не було, і все. Більшість всі з розумінням перенести навіть там поминальні дні на туди далі, на червень місяць. Тому, якби, недельні протоколи, практично, я ж кажу, ми об'їжджали, говорили, зустрічалися
в громадах, де релігійне, ну, якби то скажемо, все це організовують. Ну, в принципі, з розумінням всі віднеслись так, як потрібно. Ви ще згадували про те, як у вас соцпрацівники працюють, чи вони допомагають людям, які цього потребують. Чи були у вас такі ініціативи, там, як роздача продуктових наборів, наприклад? Так, були, привозили, розвозили на продуктові набори. Ну, на жаль, зараз не можу згадати, яка надавала там фірма нам. Ми практично всіх забезпечили. У нас біля 50 таких одиноких людей, які ми кожному донесли, кожному довезли і роздали. Сьогодні ще також є, можливо, буде, можна сказати, таку, вона і не проблема, але ми сьогодні, ну, рішення теж комісії, які приймали, розглядали, відповідно, багато продуктів, харчових продуктів залишається в дитячих садочках і в школах, відповідно, срок збереження їх закінчується, і ми рішенням своїм прийняли, що також сформувати зараз продуктові набори, і також ще їх, це десь практично продуктів до 41 тисячі. Ну, не знаю, чи це буде, скажімо так, будемо ще знавати, як його правильно все оформити, ну, але ми розуміємо, коли вже школа, учні школи не вийдуть, ці продукти до 1 вересня, ну, якби не будуть придатні для використання, тому ми зараз також формуємо, будемо, мабуть, формувати продуктові набори, щоб роздати населенню, які потребують цього. Угу. І ще одне питання, напевно, воно вже буде останнє. Розкажіть про те, як жителі громади відносяться взагалі, ну, до карантинних цих обмежень. Чи вони, чи змінилося їхнє ставлення тепер до цього і взагалі яке їхнє відношення? Ну, дивіться, в нас якби то телебачення штука така, яка діє на людей, і вони бачать зразу, страхом відносились, потім якось з невагою, а зараз, ну, чесно сказати, відносяться з порозумінням. Ну, відповідно, і дотримуються, і стараються, тому що, як бачать, що від цього не захищений ніхто. Тому лучше себе чуть-чуть поберегти, яка береже, но Бог береже. Тому на сьогоднішній день всі люди відносяться до цього з розумінням. Хтось чуть страхом, хтось, я ж кажу, з розумінням, хтось, ну, є різні люди, але в більшості все це розуміють і так, як потрібно розуміти. І на тепер це вся актуальна інформація. Мене звати Олена Ваховська. На жестову мову перекладала Івана Черняєва. Бережіть себе і будьте здорові!